1 жовтня на заміських дорогах необхідно вмикати денні ходові вогні або ближні світлофар. Дана вимога пункту 9.8 правил дорожнього руху діятиме до 1 травня і є обов'язковою для виконання. У зв'язку із скороченням світлового дня та погодними умовами у зазначений період виникає необхідність у підвищенні видимості автомобіля для пішоходів та інших учасників руху. Це забезпечує більше безпеки та зменшує ймовірність аварійних ситуацій, кажуть патрульні. Правило діє з 1 жовтня по 1 травня. На всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути вімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності – в конструкції транспортного засобу – ближні світлофар. Ідеї включати фари в день вже більше 20 років. І першими в цій області були північноєвропейські країни – Норвегія, Фінляндія, Данія та Швеція. Прихильники ближнього світла фар наводять незаперечні докази на користь вимушеного і обов'язкового включення ближніх фар. Це збільшення на дорогах інформативності. Автомобіль із увімкненими фарами на дорозі видно набагато краще. Проти цьому жодних сумнівів. Але є і противники ближнього світла. У них також є свої аргументи. Постійно вімкнені вогні збільшують витрати палива, зменшують ресурс лампочок. Але витрати, особливо такі незначні, ніяк не порівняти із життям людини. Численні дослідження це довели.